слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Існує певна категорія християн, котрі люблять запитувати, чи вважаєте ви себе спасенною людиною? Яку реакцію викликає у вас це питання? Природно, що різні люди відповідати будуть по-різному. Хтось відповість «так», «звичайно», а хтось скаже «не знаю», а ще інші кажуть «поживемо, побачимо». Спробуємо знайти розумну і логічну відповідь на підставі прикладів життя біблійних героїв. У першій книзі царів, 10 розділі, ми читаємо про те, як Бог пообіцяв зробити з Саула іншого, нового, духовного чоловіка. Або іншими словами, дарувати йому народження згори. Господь звертається до нього через пророка Самуїла. «І злине на тебе дух Господній, і станеш іншою людиною». І сталося, як повернувся він, щоб іти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того ж дня. Чи був Саул того самого дня спасенним? Очевидно, так. Адже він став володарем нового, перетвореного Богом серця. А чи буде він остаточно спасенним? На початку здавалося, що буде. Але як він закінчив свої дні? Спіритичним сеансом, звернувшись до духу померлої людини, а простіше кажучи, до диявола. Що було після цього? Те, що часто відбувається після звернення до диявола. Психологічна агонія і жахлива смерть, суїцид, тобто відчай, самогубство. Тепер питання сьогоднішнього дня. Чи був Саул спасенний? Так, одного разу був. А чи буде він врятованим? Мабуть, ні. А вам не здається, що подібне твердження здається дуже дивним? Той, хто був одного разу спасенним, не буде спасенним згодом. А ось інший приклад. Цар Манасія. Нам не вистачить часу для переліку всього того беззаконня, до якого він вдавався. Наведемо лише кілька цитат. «І робив він зло в Господніх очах, за гидотою тих народів, яких Господь повиганяв з перед обличчя Ізраїлевих синів. І понаставляв жертовників Ваалові, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І він перепровадив свого сина через огонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. А також Манасія пролив дуже багато невинної крові, аж наповнив нею Єрусалим». Читаємо в 4 книзі царів. Якщо поставити питання про Манасію у той час, коли він чинив таке беззаконня, чи спасенний він? Ясно, що ні. Здається, непристойним є навіть саме питання про його порятунок. Але чи буде він спасенним? У ті дні було ясно, що він ніколи, у жодному разі, не буде спасенним. Але пройшов час, і Бог нарешті віддає Єрусалим у руки асирійців. Манасію у кайданах відводять до Вавилону. А що ж далі? Опинившись полоненим рабом, сидячи на ланцюзі, як собака, він розкаявся у всіх своїх лиходійствах. Читаємо. «А як був він утискуваний, благав він лице Господа, Бога свого, і дуже упокорився перед лицем Бога своїх батьків. І молився він до нього, і він був ублаганий, і вислухав благання його, і вернув його до Єрусалим, до царства його, і пізнав Манасія, що Господь він Бог. І повикидав він чужих богів та подобу Боввана з Господнього дому, і всі жертовники, що він побудував був на горі Господнього дому та в Єрусалимі, і викинув те поза місто. І сказав іудеям, щоб вони служили Господу Богу». Друга книга Хронік, 33 розділ. Ця аморальна людина покаялася. І оскільки покаяння його було справжнім, Господь простив його, поблагословив свободою і прихилився до нього своєю благодаттю. Тепер питання сьогоднішнього дня. Манасія колись спасенним не був. А чи буде спасенним Манасія? При такому доброму ставленні Бога до нього це питання здається недоречним. Звичайно, він буде врятований. А чи вам не здається, що такий висновок є незвичним? Той, хто не був спасенним, виявляється, буде спасенним. Тепер відкриємо Євангеліє від Матвія.
І вже у першому розділі знайдемо тексти, що говорять про спасіння. Ангел Господній говорить Йосипу, з яким обручена Діва Марія. «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину твою, бо зачати в ній є від Святого Духа. Вона ж народить сина, і назвеш його ім'ям Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Євангеліє від Матвія, перший розділ. Отже, народжується таємниче немовля, якому належить дивовижна місія – врятувати людей. У зв'язку з цим йому призначено ім'я Ісус, що значить «спасіння Господнє». Християнське вчення про спасіння починається з питання про ставлення до Спасителя. Хто є Ісус? Якщо ти визнав у ньому Спасителя, тоді з тобою Бог. Якщо ж ти не визнав цього, тоді і спасіння може залишитися просто лише чиїмось повчанням, так і не перетворившись на особистий життєвий досвід. Зауважте, важлива не стільки думка, враження або обізнаність про Спасителя, а нинішнє особисте живе спілкування зі Спасителем. Наше сьогоднішнє життя – це час нашого спасіння. І це єдиний час, який у нас є. Апостол Павло, посилаючись на пророка Ісаю, повторює слова Бога про порятунок, як про час. Бо сказано: «З приятливого часу вислухав я тебе, і в день спасіння допоміг тобі». Ось тепер слушний час, ось тепер день спасіння. Друге послання до Коринтян, 6 розділ. Не варто займатися арифметикою і обчислювати тривалість цього дня. І не варто мучитися питанням, про який день з минулого йде мова. Цей день – сьогодні, це теперішній час. Для нас важливо зауважити те, що спасіння – це час. І при тому час, у якому є своє минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле в Євангелії збережене для того, щоб наше майбутнє виявилося славним. А славне майбутнє здійснюється сьогодні, нині, зараз. Час спасіння окремо взятої людини буває різним за тривалістю. Розбійник, що висів на хресті поряд із розіпнутим Христом, пробув у спілкуванні з Месією всього лише декілька годин. Іуда, що зрадив Христа, провів із Спасителем навіть кілька років, та все ж його відносини з ним так і не склалися. А гонителю церкви Савлу вистачило лише кілька хвилин, щоб непохитно встати на шлях спасіння. Цих прикладів достатньо, щоб побачити, що кількість часу для спасіння у кожного своя. Будь-який день може виявитися головним, будь-який день може стати першим, і будь-який день може перетворитися на останній. Отже, Біблія визначає спасіння як сприятливий час. А час, як відомо, буває тим, що минув, теперішнім або майбутнім. У кожного з нас є що пригадати. Кожен із нас думає про майбутнє, хоча б про завтрашній день або про сьогоднішній вечір. Але це теж майбутнє, яке ще не настало. І у кожного з нас є теперішній час, поки ми існуємо. Апостол Павло вказує на те, що спасіння – це не тільки величне минуле, але це ще й славетне майбутнє. У посланні до римлян він писав: «Бо тепер ближче до нас спасіння, ніж тоді, коли ми повірили». Як несподівано це звучить. Спасіння все ще є справою майбутнього. Просто сьогодні воно стало ближчим відтоді, коли ми увірували. І наші найкращі надії спрямовані також на майбутнє. І тому майбутнє хоча й хвилює, але вже не страхає. У майбутньому наше спасіння. Там наші обличчя будуть сповнені тріумфу, там радість, яку ніхто не зможе затьмарити і ніхто не зможе стримати. А сьогодні ми є тими, котрі спасаються. Це дієприкметник теперішнього часу. А простіше можна сказати так. Спасіння відбувається зараз. Воно відбувається не вчора і не завтра. Порятунок – це зараз. Ось тепер слушний час. Ось тепер день спасіння.
і сила Божа, і Голгофська жертва Христа призначені для спасених також тепер, цього часу. І тому нині день спасіння. Біблійна звістка про спасіння – це не одна і не дві третини часів, а повнота. І минуле, і майбутнє, і теперішнє. Чи стане ця повнота нашим надбанням? З життя Саула та Манасії ми бачимо, що спасіння не є чимось випадковим. Якщо коли-небудь хто-небудь вас запитає, «Ти спасенний?», тоді пригадайте про те, що християнський порятунок починається з особистого ставлення до Спасителя. А потім сміливо відповідайте, «Я спасаюся. Моє спасіння відбувається прямо зараз. І, між іншим, ваше також». Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, як почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Швидко день іде за днем, рік за роком так минає, в лабіринті всіх проблем ми забуваємо, що Творець світів є поруч, Він з нами завжди йде, ти повір в Його любов, побачиш Його знов. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. За обітниці, що дав.